Хочу подякувати за гарну академію U8. Ми дуже вдячні. І хлопцям дякуємо за перше місце. Ми вам пишаємося. Чи плануєш завершувати футбольну кар'єру заради музики? Ні. Тобто, все ж таки, футбол в першу чергу, а музика – це так, хобі для душі. Звичайно, звичайно, що футбол на першому місці, музика – це так, можна сказати, хобі, вільний час. Кажуня, де борода поділи? Просто вирішив щось змінити. Просто вирішив змінити імідж. І хочу ще запитання від Дмитра Хомчиновського. Це до тебе, я певний, це до тебе. Ти бобер чи ні? Такий, як і він, бобер теж. Я не сумнівався, що Кривбас дуже люблять в Кривому Розі, тому приємна зустріч, поспілкуватися з болівальниками, почути слова підтримки перед дуже важливим етапом чемпіонату. Тому я думаю, ця зустріч тільки на користь і нам, і вболівальників, і для підняття такого переможного настрою. А що найчастіше бажають вболівальники? Ну, поки перемогти Шахтар, тому що Шахтар на наступний тур був, і вболівальники всі бажають тільки перемоги. Тому... А особисто тобі? Особисто мені забивати голи. Дуже позитивні емоції, зустрілись з нашими вболівальниками, поспілкувались, сфотографувались, дали автографи, все, в принципі, дуже такі теплі атмосфері, і все пройшло дуже чудово. В твоєму житті це така перша фотосесія і автограф-сесія? Так, так, перша фотосесія, перша автограф-сесія. Не було ніяких нервувань, в принципі, все пройшло дуже тепло, і ми знайшли спільну мову з вболівальниками дуже швидко. Сьогодні такий захід, це у вас вперше у відділенні? Так, в нашому відділенні це вперше. Було дуже супер позитивні емоції, заряд на цілий день. І також кажуть багато наших клієнтів, ми вболіваємо, а це наші партнери. Так що багато є таких клієнтів.